Це двір будинку на вулиці Вербовій, 46. Сьогодні тут працює спеціальна міська комісія з демонтажу МАФів та гаражів. Залучили кран та декілька тракторів з причепами. Демонтаж гаражів. Скільки штук сьогодні збираєте? Треті. От які стають, які не стають, розв'язаємо. Власників просили самостійно демонтувати гаражі черепашки 4 роки тому, кажуть представники комісії. Досі ніхто не відгукнувся. Автівок усередині не було, лише сміття. Його прибирає Марія Ющук. Буде мені вся територія в грязі. То вони вам трошки додали роботи, хлопці? Ну, нічого страшного. Я тут вже 9 років роблю і не боюсь роботи. Що в тому гаражі? Яке тут сміття було? А, такі всякі. Воно, бачите, дерев'яне ношу, бутилки. А це все може хтось забере. Цементні стяжки, може кому треба буде на стройку. Ні, то і будемо це нести до мусорки. Сьогодні наводиться порядок. І доки буде дисциплінний порядок, щоб дав Хамко, наш голова міський, місце, де можна ставити ці гаражі. Зрозуміло? Немає такого місця тут. Проблеми. Як немає? Так. Як нема, а там через дорогу. Було пару років назад, було таке, що казали, що з тієї сторони дороги дадуть ділянки для гаражів. Но... Це один із власників 4 гаражів, які пообіцяли самотужки забрати їх до кінця тижня. Імені він не називає, але своє ставлення до необхідності прибрати споруду озвучує. Отут буду машину зберігати до того часу, поки не поб'ють стекла, не украдуть що-небудь. А потім, ну а де? А де зберігати? От... Хай прийдуть, скажуть мені, де нам ставить машину, гаража вони забирають. Як естетично мені сказали, що він мене не покрашений, там чи ще що-небудь, я покрасив. З домовленістю з власників, частина гаражів буде демонтовано їхніми власними силами. До неділі вони написали відповідні заяви на голову комісії. При демонтажі складається відповідний акт. В цьому акті вказується, куди транспортуються дані тимчасові гаражі. Вони, як правило, зберігається або на КТП 1728, або на території треста зеленого господарства. Якщо власники захочуть їх забрати, вони мають оплатити вартість демонтажу та зберігання. Володимир Струс, Павло Ільчук, новини ЮА Рівне.